2015 рік Андрея Шептицького. Дізнатися більше про особистість митрополита кожен зможе з перевиданого його пастирського послання «Як будувати рідну хату». Чому сьогодні ця праця особливо актуальна і що ми маємо знати про цінності митрополита? Про це Валентин Павлишин. 150-річчя з дня народження Андрея Шептицького приурочена прощі у Зарваниці, яка відбудеться у найближчі вихідні. Послання митрополита входитиме до подорожнього набору кожного прочанина. За словами організаторів паломництва, 10 тисяч примірників, а саме таким накладом перевидали декрет «Як будувати рідну хату» – це надто малий тираж. Сьогодні про підвалини української державності має задуматися кожний свідомий громадянин. Митрополит властиво виступає як патріот, політик, який розважає над долею українського народу, над проблемами устрою, над нашими десь бідами, нашого характеру. І, звичайно, що ці думки людини настільки глибокої, котра жила в час, коли також українці шукали, скажімо, десь такого вільного ліфта, щоб організуватися у власну національну державу, вона є дуже цікава, тому що митрополит Андрей спілкувався з передовими, скажімо, державними мужами Галичини того часу. Цікаво, що граф Андрей Шептицький народився у златинізованій родині. Самостійної України тоді ще не було. Його батько був ревним католиком. Майбутній митрополит відшукав свої слов'янські корені, з гордістю називав себе русином. Пізніше вчив, як будувати свою державу. Маючи 3 докторських ступені – справа, історії та богослів'я, міг аналізувати історичні помилки і шукати шляхи їх виправлення. Не був політиком, та його вплив на тогочасне громадсько-політичне життя був безмежним. З кінця 30-х років минулого століття митрополит не міг писати. В документах розписувався лівою рукою, бо права була паралізована. Як будувати рідну хату – останнє послання, яке у 1940 році Шептицький надиктував секретарям. Декрет про українську державність писали французькою, німецькою, латиною та іншими мовами, популярними в Європі. Це євангельський погляд на те, як будувати державу. Кожен громадянин української держави. А він вірив, що колись вона буде такою. Кожен громадянин своєї країни повинен її трактувати як свій рідний дім, як свою рідну, старою мовою кажучи, хату. Так? Отже, це є фундаментальна думка на сьогодні. Чому ми говоримо про актуальність цього послання? Євангеліє, йому вже 2000 років, а Святому Письму кілька тисяч років, воно ніколи не втрачає своєї цінності як Боже Слово. У 40-х роках послання друкували в церковних газетах. Пастирі після служби читали його парафіянам. Вперше декрет митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату» видали українською у вигляді брошури кілька років тому за сприяння руху «Зарваницька громадська ініціатива». Тоді побачило світ 500 примірників, тепер тираж становить 10 тисяч. Людям потрібно було якусь інформацію про те, як діяти, що робити, бо рух Зарваницька громадська ініціатива якраз виник на межі 10-11 року. І в 41-му році, і зараз в нашій країні точиться війна, є відповідна агресія, і кожна людина, кожен громадянин має десь для себе вибудовувати ставлення до того, що відбувається в країні, як діяти, як допомогти рідній державі. І, власне, у цій праці митрополит Андрей розповідає, як діяти кожному громадянину, як діяти державі в цілому. Ті, хто не отримає брошури, можуть знайти послання митрополита в інтернеті.